До 70 центнерів з гектара. На зрошуваному полі навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету зібрали перший врожай пшениці, вирощений за польською технологією «Мзурі». Подробиці кореспондентам Суспільного розповів керівник наукового парку університету Микола Карпенко. Директор наукового парку каже, що за новою технологією економиться посівний матеріал, пальне та інші ресурси. Ґрунт обробляється не суцільно по всій площі, а лише у місці посіву культури. На полі за класичною технологією, де ми зараз знаходимося, і поле поруч, де висіяно за технологією МЗУРІ, ми бачимо різницю перш за все в слідуючому. Якщо тут з одної зернини формується 5, максимум 7, в середньому 6 продуктивних стебел пшениці, то там 9-11. І це при тому, каже Микола Карпенко, що за польською технологією для сівби використовується вдвічі менше зерна. А враховуючи, що за один прохід відбувається і внесення добрив, і посів чи сівба культурної рослини, то це досить серйозна економія на пальному, на заробітній платі, на нагрузку, на механізми. Ми не обертаємо ґрунт, ми просто нарізаємо борозди, викладаємо добрива під насінину. У нас немає культивацій, у нас немає баранувань, у нас немає глибокорихлень, у нас немає плуга і так далі, і так далі. Після збирання врожаю одразу за комбайном йде підготовка до сівби. Цей агрегат рівномірно розподіляє стерню та готує ґрунт. Восени 2022-го, говорить Микола Карпенко, на полі наукового парку аграрного університету за технологією МЗУРІ висадили у зиму пшеницю на площі 50 гектарів. Цього року планують засіяти новим способом 300 гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.